Цього разу запитання від журналу Суперліги стосується героя нашої програми – найкориснішого гравця матчу зірок Суперліги. Яким був рекорд результативності Джона Дегроута в регулярному чемпіонаті Суперліги цього сезону? Відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на своїх екранах. Автор першої правильної отримує два квитки на найближчий матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.